6 квітня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Закарпатське бездоріжжя. Коли чекати на ремонт? Семінар водників – актуальні питання. Сесійні рішення депутати засідали. Без поштових відділень. Послуги недоступні. Великодній ярмарок. Підготовка до свята. Рахівщина на навколішках зустріла полеглого на Донбасі Тимофія Геніша. Військовослужбовець народився в 1983 році в Рахові, загинув 17 грудня 2017-го в селищі Зайцеве Донецької області. Земляки зустрічали полеглого на східних рубежах Закарпаття, стоячи вздовж дороги. Попрощались з Тимофієм сьогодні, 6 квітня. Парламентські вибори повинні відбутися тільки після реформи виборчої системи. Про це заявив заступник керівника фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв в інтерв'ю журналістам у кулуарах Верховної Ради, відповідаючи на запитання про можливість позачергових парламентських та президентських виборів. Іти на вибори за старим законодавством – це означає нічого не змінювати, заявив політик. В цьому якраз і є ключова ідея президента – це спробувати розпустити цей парламент, відправити відставку уряд Гройсмана і провести вибори за старою корумпованою мажоритарною системою. Я думаю, що це не вдасться зробити. Тільки після реформи виборчої системи ми можемо йти на вибори. І це, я думаю, можливо тільки в одних умовах відкритих партійних списків. Тому, я думаю, тут шансів немає. Те, що стосується дострокових президентських виборів, ну ви подивіться, президентська кампанія вже почалась. Тобто до виборів вже залишилось менше року. Тому я думаю, що навряд чи це можливо. Коментуючи можливість дочасних виборів, голови держави Сергій Соболєв зауважив, президентська кампанія вже почалась і до виборів залишилось менше року, тому навряд чи це можливо. Депутати Закарпатської облради просять Арсена Авакова провести службову перевірку з використання шпигунської апаратури. На другому пленарному засіданні 10-ї сесії обласні обранці ухвалили рішення про звернення Закарпатської обласної ради щодо фактів встановлення засобів прослуховування та відеоспостереження, яке скерували до міністра внутрішніх справ. У документі депутати наголошують на численні факти, пов'язані зі встановленням та виявленням апаратури для негласного відео- та аудіоспостереження за керівництвом територіальних органів влади в Закарпатській області. Зокрема, одним з останніх прикладів, який набув особливого резонансу, є виявлення шпигунської апаратури в робочому кабінеті начальника управління Західного офісу Держаудитслужби в Закарпатській області. Тож депутати просять міністра вивчити проблему, а у встановленні неправомірних фактів застосування працівниками системи МВС оперативно-технічних засобів провести службову перевірку, вжити заходів відповідного реагування до посадових осіб, причетних до зазначених дій. Коли на Закарпатті почнуть ремонтувати автошляхи та чому область отримала найменшу субвенцію з держбюджету, виділену на ремонт доріг? Такі питання мої колеги адресували міністру інфраструктури, який в рамках робочого візиту перебував на Закарпатті. Тож, далі більше. Цьогоріч Закарпаття опинилось в аутсайдерах по виділенню субвенцій на ремонт доріг, незважаючи на те, що область межує з 4 країнами ЄС. Саме через Закарпаття добираються до Києва всі авто з-за кордону, а на відновлення автошляхів краю з держбюджету виділили трохи більше – 218 мільйонів гривень. Це так, як маленький кусок масла по всій Закарпатській області, і його і не видно буде. На Київчоп 170 мільйонів, ну це так, як би мені платили 17 гривень за мою роботу. Очільник краю каже, з бюджету області виділено 200 мільйонів гривень на окремі ремонти, а з держбюджету тільки на 18 мільйонів більше. Тим часом, яка різниця між виділеною субвенцією між сусідніми областями, різниця в мільярди. Журналісти запитали міністра інфраструктури, чому склалась така ситуація. Всі гроші з державного фонду, дорожнього фонду, які йдуть на обласні дороги і нижчі, розподіляється пропорційно до протяжності кілометрів в кожній області. Тут дискримінації немає жодного, скільки кілометрів, скільки грошей пропорційно витримали. Я би хотів навпаки сказати, що Закарпаття в вигідній ситуації щодо митного експерименту. У мене є можливість проаналізувати надходження від митних коштів, і у вас насправді плюс. По багатьох інших областях критична ситуація. Як позитив, міністр відзначив, коштів виділено більше, ніж в попередньому році. Також пригадав, що для області зарезервований кредит від Угорщини. Зі слів міністра, вже наступного тижня після зустрічі з партнерами країни-сусідки планують розпочати тендерні процедури. За кошти кредиту мають збудувати об'їзну навколо міста Берегове, відремонтувати автошлях Дяково-Берегове-Мукачево. Та як би не було, станом доріг на Закарпатті міністр вражений і далеко не позитивно. Мене дуже хвилює стан траси Київ-Чоп.
тому що ще одну зиму вона не переживе. На цю трасу вже виділено в рамках Закарпатської області на її ремонт 170 мільйонів гривень. Насправді перехід через Карпати фактично вже неможливий. Міністр каже, задля якісного результату за короткий час країна потребує на дороги 100 мільярдів. А цьогоріч виділено на фінансування дорожньої галузі 50 мільярдів, хоч це і рекорд. Ремонти доріг обіцяють, тож варто сподіватись і на їх якість. Автошлях від Мукачева до КПП «Лужанка» – одна з найпроблемніших доріг області. Оскільки вона веде до пункту пропуску сусідньої Угорщини, стан її повинен бути бездоганним. Втім, це далеко не так. Мої колеги проінспектували стан цієї дороги, тож більше дивіться у сюжеті. Яма на ямі, які просто не оминути. Це з'їзд з Паланківського мосту через річку Латериця у Мукачеві. Погана дорога, ужасна дорога, машини, ремонт постійно. Дуже ужасна дорога. Я вже застряг був, зробили кусочок, люди ся порадували чуть-чуть і далі на тому стало. І другий кусочок забули, далі колеса пробиваємо, далі нерви тратимо, ну коротше бідуємо. Далі дорога до транспортного мосту через залізницю ще гірша. Асфальт перетворився на траншеї, а ями у величезні вирви. А це переїзд на Берегівський. Минулого року верхній шар дорожнього полотна зняли, аби хоч якось можна було його подолати. Водії не втрачають гумору. Кажуть, тут лише на возах їздити. У виграшній ситуації від таких горе-доріг – лише працівники станції техобслуговування та автосервісів. Зато у нас роботи. Працюємо, кодова, колеса, все. Все ламається. Наші дороги дуже погані. Ну, нам на руку, бо у нас є робота, звісно, бо для машин тут дуже погано діло. Бажано, звісно, щоб дороги зробили, бо люди мучаться, люди мереговуються, як кажуть, по-нашому, по-закарпатськи. Ця ділянка обласного значення, тому у підпорядкуванні облавтодору. Очільник якого запевнив, що цього року цю дорогу від поста поліції міста Мукачева аж до КПП «Лужанка», а це 37 кілометрів, відремонтують. Ми плануємо зато за кредитні кошти, угорські кредитні кошти. Ми вже об'явили один тендер, не відбувся, тепер будемо повторно об'являти і на об'їзду Берегова, і якраз буде на цю дорогу. Від поста ГАІ до Лужанки. 10 мільйонів євро на цю дорогу всю. Від моста, там не лише дорога, мости, труби, тротуари, все ще по селах буде. Тендерні процедури стартують вже після свят з наступного тижня. Потім буде виготовлена проектно-кошторисна документація і далі справа за малим – реалізацією. Депутатський корпус Закарпатської облради готовий взяти участь у засіданнях уряду задля пошуку фінансового ресурсу для ремонту доріг краю. Під час другого пленарного засідання 10-ї сесії обласної ради депутати прийняли звернення до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана щодо невідкладного дофінансування капітального ремонту автомобільних доріг загального користування державного значення. Нині склалася катастрофічна ситуація із фінансуванням міжнародних, національних, регіональних та територіальних автомобільних доріг на Закарпатті, які ремонтуються виключно за рахунок державного бюджету. Жодної копійки не виділено на такі міжнародні дороги – Берегово-Виноградів, Велика Купання, об'їзна місто Ужгород, КПП Ужгород, Мукачево-Берегово, КПП Лужанка. Аналогічна ситуація із національними дорогами – Мукачево-Рогатин, Долина-Хуст. Оскільки на інші міжнародні, національні, регіональні та територіальні дороги «Укравтодором» не передбачено коштів, депутати просять віднайти фінансовий ресурс для ремонту зазначених автошляхів загального користування державного значення. Більше 20 питань порядку денного розглянули депутати Ужгородської міської ради, затвердили низку програм соціально-економічного розвитку міста, говорили про міжнародні грантові програми. Про все більш докладно у сюжеті моїх колег. Сесія Ужгородської міської ради розпочалась розглядом питань, пов'язаних із соціально-економічним розвитком міста. Зокрема, депутати передбачили додаткове фінансування на проекти щодо реконструкції спортивних майданчиків, майбутній пам'ятник жертвам Голодомору, також за програмою відшкодування відсотків за так званими теплими кредитами для населення. Всі питання депутати підтримали. Розглянули на сесії звернення, винесене Віктором Щадеєм, щодо дольової участі власників квартир. Мова про співфінансування мешканців будинків, яких потребується ремонт. Як пояснює автор проекту рішення, фінансова доля ужгородців ще минулого року була 5%. Однак грудневою сесією цей відсоток збільшили до 20%, що суттєво б'є по гаманцю людей, які прагнуть привести до ладу своє житло. Міськрада в 4 рази підняла розмір співфінансування для мешканців при проведенні капремонтів. Тобто люди змушені в 4 рази більше платити грошей, якщо хочуть, щоб відремонтувався в їхньому будинку підвал, каналізація, покрівля, щитові
Для багатьох людей дуже важко такі гроші зібрати, особливо де пенсіонери живуть, малозабезпечені. А це старі будинки, ми бачимо, половина міста такі будинки. І в результаті є загроза, що просто зупиниться ця програма, бо люди будуть не в змозі зібрати ці кошти. Я запропонував повернути до минулорічного розміру, як було. Тому що я не побачив, що з минулого року економіка в країні виросла, зарплати, пенсії виросли, щоб можна було в 4 рази піднімати. Проект рішення не набрав достатньої кількості голосів. Всього 15 депутатів підтримали свого колегу. Натомість сесія погодила старт співпраці з Угорщиною, в рамках якої передбачається залучення коштів на реконструкцію стадіону «Авангард». Зі слів міського голови, невдовзі угода між двома сторонами буде затверджена підписами. Майбутнє співфінансування і фінансування коштів, з угорської сторони, де є можливість, побудови капітального ремонту зеленого покриття на центральній чаші стадіону «Авангард» і побудови штучного покриття на одному з полів, яке є на території спортивного комплексу «Авангард», за кошти угорської сторони. Є можливість фінансування і розбудови академії футболу. Знову ж таки, хочу сказати, що це до нас звернулася Угорщина, тому я вважаю, що це хороший був би проект для реалізації в нашому місту, для підтримки молодих обдарованих спортсменів. Крім цього, Ужгород за погодженням депутатів долучиться до грантового проекту щодо модернізації вуличного освітлення у місті. Проект передбачає виділення 14 мільйонів гривень кредиту на заміну освітлення сучасними енергозберігаючими лампами. Кредити 14 мільйонів гривень, 3% річних на 5 років. Це нам вдасться модернізувати вуличне освітлення, це заміна більше тисячі старих ламп, це інших допоміжних електричних приладів, які дадуть змогу, по підрахункам наших фахівців, десь зекономити біля 2,5 мільйонів гривень в рік. Завершували сесію ужгородські міські обранці депутатським запитом, який стосувався звернення до голови Верховної Ради України щодо невідкладного розгляду законопроекту, який передбачає забезпечення доступу до виборчих прав внутрішньопереміщених осіб. Тільки на Закарпатті офіційно таких громадян близько 5 тисяч. Звернення знайшло підтримку серед присутніх депутатів та буде направлене до парламенту. На Великдень деяким українцям спростять пропуск через кордон. Прикордонники визначили місця спрощеного пропуску для жителів прикордоння на період Великодня та поминальних днів. Для пропуску жителів прикордоння в період 7 по 9 та 15-16 квітня визначені місця спрощеного пропуску громадян, які в тому числі діятимуть на окремих напрямках поза пунктами пропуску чи в тимчасово нефункціонуючих пунктах пропуску. Детальну інформацію про окремо визначені місця, де буде здійснюватися пропуск громадян прикордоння, можна дізнатися в органах місцевої влади населених пунктів, розташованих поблизу державного кордону або прикордонних загонах на цій ділянці. Численні паводки, кліматичні зміни, ненадійні захисні споруди – такі проблеми турбують закарпатських водників. Найактуальніші питання обговорили під час семінару в Тячеві за участю міжнародних експертів. У рамках такої конференції вивчали пропозиції місцевих органів влади, підприємців, містян щодо вирішення важливих проблем. На семінарі обговорили актуальні проблеми басейну річки Тиса. Серед них і численні паводки та кліматичні зміни, ненадійні захисні споруди, забруднення водних ресурсів органічними, поживними та небезпечними речовинами, засмічення русел та берегів річок, а також фінансування вирішення цих питань. Ми хочемо показати ті проблеми водні, які існують у нашому краї. Вони відмінні від інших областей, є свої пріоритети. Нас турбує, наприклад, таке питання, як водопостачання населення хорошою і доброякісною водою. Нас турбує питання, а як ми після споживання води здійснюємо очистку. Це теж важливе питання, питання засмічення. Теж дуже важливе. Воно, знаєте, десь на рівнині території воно не так кидається в очі. А у нас, ви подивіться, практично склони, все непотріб збирається куди? До річки. А дороги наші де? Вдоль річки. До підготовки плану управління басейном річки Тиса долучилися і представники Joint TISA. Адже саме цей проект об'єднує 5 країн. Окрім нашої, це і Румунія, Угорщина, Словаччина та Сербія. Він спрямований на те, щоб об'єднати зусилля фахівців 5 країн. Це для створення одного плану менеджменту басейну річки Тиса. Мова йде про те, щоб залучити зацікавлені сторони до підготовки плану дій, про які вже сказала, на ранніх етапах. І, власне, спочатку був перший семінар у Ужгороді, це був для представників басейну річки Уж. Другий семінар був у нас в Мукачеві, це був басейн в Латориці. І це третій семінар для зацікавлених сторін басейну Верхньої Тиси.
У семінарі також взяли участь і представники місцевої влади, і підприємці, і громадськість. Ми працювали на Хущині, на Рахівщині і допомагали місцевим громадам якраз адаптовувати європейські підходи, які відносяться до вирішення проблем у менших басейнах, які називаються водозборами. Сам басейн річки Тиси – це дуже масштабна територія, але інколи дуже важливо розглядати проблеми цього басейну у менших масштабах на локальному рівні. За словами експерта організації «Форза», дуже важливо долучати до таких обговорень і громадськість. Дуже є багато представників різних організацій, державних підприємств, організацій недержавних підприємств, різних форм власності, для того, щоб можна було обмінятися думками з приводу тих чи інших проблем і намітити спільно якісь заходи щодо їх вирішення. Представники ж місцевої влади кажуть, проблеми, що обговорювали на конференції, справді дуже актуальні для Тячівщини. Тому на районному рівні намагатимуться сприяти їхньому вирішенню. Я думаю, що це перший крок дуже важливий. Сподіваємося, що найближчим часом Тячівська районна державна адміністрація разом спільно з районною радою розгляне ці питання. Можливо, ми готові долучитися в межах своїх компетенцій і в межах своїх бачення до розробки цього плану. Наступний семінар із водних питань планують організувати вже найближчим часом на обласному рівні. За 2017 рік на Закарпатті прийняли в експлуатацію житла майже наполовину більше, ніж у 2016-му. Державна служба статистики оприлюднила основні показники соціально-економічного розвитку Закарпатської області за 2017 рік у порівнянні з 2016-м. Практично по всіх цифрах область має прогрес. Так, індекс будівельної продукції збільшився більш ніж на 32%. Індекс капітальних інвестицій зріс на 38%. Обсяг експорту товарів у розрахунку на одну особу з $926 збільшився до майже $1200 США. Темп зростання прийнятого в експлуатацію житла збільшився майже на 49%. У 2021 році мінімальна заробітна плата українців складатиме 6200 гривень. Про це йдеться у квітневому консенсус-прогнозі Мінекономрозвитку. Так, зокрема, відповідно до прогнозу, середньорічна мінімальна зарплата українців складатиме у 2019 році 4600 гривень, у 2020 – 5400, а у 2021 – 6200. Варто додати, консенсус-прогноз – це усереднені значення основних показників економічного розвитку України, які розраховані на основі експертних оцінок учасників опитування. Вже близько двох тижнів в обласному центрі Закарпаття залишаються закритими два поштові відділення. Ужгородці, особливо люди похилого віку, змушені долати не один кілометр, аби скористатись послугами Укрпошти, а саме отримати газету чи то листа, або ж сплатити за комунальні послуги. Наші журналісти намагалися дізнатись причини призупинення роботи відділень. Жителі Ужгородського мікрорайону Горяни протягом останніх років активно відстоювали відділення Укрпошти в своєму районі. Навіть попри аварійний стан будівлі вдалося домогтися в місцевої влади зробити поточний ремонт, аби відділення і надалі працювало. Однак вже близько двох тижнів тут зачинені двері. У 2016 році завдяки директору закарпатської філії пану Войтку проведено поточний та капітальний частковий ремонт поштового відділення з зв'язку нового інвентарного обладнання, як фасаду, так і внутрі приміщення, і частково було поміняно відповідно електропроводку. Це питання нас задовільняло, але орієнтовно тижні-два назад нам пані Марія Сирохман, працівниця поштового відділення, повідомила про те, що поштове відділення в Горянах закривають. Офіційних причин закриття відділення люди не знають. Кажуть, зі слів працівників, на цей час нема людини на посаду керівника відділення. Це, у свою чергу, призводить до незручностей для місцевих мешканців. Це більше 5000 ужгородців, які повинні тепер долати не один кілометр до найближчого відділення. Ми ходили, газ, за світло, за все платили тут, і газету виписати, і чи якісь відкритки з святом купити з поздоровлення. Найбі була відкрита пошта, бо треба нам платити, але за газ, за електрику, за вшитку треба платити. А не ай пензії достаємо тут. Зустали ми, а не тут квітанції, де треба буде йти навіть, не знаю ми навіть. Чула вже щось у дравці, та я у дравці як пійду, туди муся йти аж в гал, а я не ходжу нігде, мене не пагали, до сусідки кіть зайду, далі не йду нігде, бо не можу ходити, бо в мене з позвоночником проблеми. А це вже інший район Ужгорода, так званий Новий. Спальний мікрорайон – один із найбільших в місті. Послугами Укрпошти їх забезпечувало 9-те відділення, яке так само наразі закрите.
Його відкрили у 2001 році. Це дуже важко шукали підходяще приміщення. За допомогою і органу місцевого самоврядування це відділення було відкрите департаменту міського господарства. Воно обслуговує ряд мікрорайонів, в тому числі і новий мікрорайон, де взагалі відсутня пошта. Зі слів мешканців, відділення призупинило роботу по тій же причині, що й у мікрорайоні Горяни. Наразі люди не знають, чи працюватиме воно взагалі, та розповідають, наскільки відділення важливе. Адже в районі багато мешканців похилого віку, які практично кожного дня були відвідувачами поштового відділення. Газети, журнали, квитанці, все платила, все було хорошо, удобно. Вот, ну а сейчас закрыли очень плохо, очень тяжело, несподручно туда ходить на 15-е и дальше, а здесь было очень хорошо. Тут мешканці нашого будинку і не лише прилеглих будинків оплачували комунальні послуги і взагалі можна було купити кореспонденцію, піти взяти посилку. Будь-що. А зараз, якщо закриють, це буде дуже погано. Це район спальний, тут знаходиться дуже багато пенсіонерів, старих людей, які ну, мали змогу прийти сюди отримати пенсію. Це не досить далеко, щоб не піти самому, а ходити старим людям потрібно. Далеко піти вони не можуть, а тут близенько. Повинні люди якось думати про старих. Якщо не будуть пам'ятати про них, то, напевно, своєї старості не дочекаються хорошої. Я б хотіла сказати, що і комунальні послуги, і преса, все це потрібно. І спілкування старих потрібно. Вони приходять сюди, вони не лише отримують тут свої пенсії, але вони тут і спілкуються. Так чи інакше, однак ужгородцям наразі доведеться долати неабиякі відстані, аби скористатися послугами Укрпошти. Враховуючи початок місяця, люди сплачують за комунальні послуги і тепер повинні долати кілька кілометрів до найближчих відділень або ж скористатися послугами банку, заплативши при цьому комісійний збір. За минулу добу працівники групи реагування патрульної поліції Закарпаття задокументували 3 випадки керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння в Ужгородському, Бергівському та Хуському районах. Так, на Ужгородщині в селі Минай п'яний водій Тойоти в'їхав у паркан, злетів у кювет і відтак намагався втекти. З'ясувалося, що водій, 39-річний місцевий житель, не доїхав до своєї оселі кількадесят метрів. Водій перебував у стані алкогольного сп'яніння та не мав водійського посвідчення. Але від проходження медослідування відмовився. На порушника склали адмінпротокол. Трагедія на воді. У річці втопився дідусь та його 3-річний онук. Випадок стався 5 квітня в Іршавському селі Брід. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце, попередньо встановила, що чоловік з дитиною 2014 року народження впали в річку, з якої так і не змогли вибратись. Рятувальники допомогли вилучити тіло чоловіка, а згодом знайшли тіло дитини. В Ужгороді на дорогу впав ліхтарний стовп. Величезна металева конструкція впала прямо поперек вулиці, практично перегородивши рух. При цьому одна з ламп подвійного ліхтаря світиться, отже стовп під напругою, що під проливним дощем створює серйозну небезпеку для оточуючих. Трохи згодом на місце прибули два авто патрульної поліції, котрі з увімкненими проблисковими маячками зупинилися по обидва боки ліхтаря, аби запобігти у такий спосіб можливій проблемі. У ЧОПі гасили пожежу на час прибуття вогнеборців. Вогонь вже повністю охопив одну житлову кімнату та покрівлю помешкання. Також вогонь знищив покрівлю будинку на площі 35 квадратних метрів, а також майно, що знаходилось в житловій кімнаті. Причину займання та завдана матеріальна шкода встановлюються. Загиблих та травмованих на пожежі немає. На Закарпатті поліція обіцяє ловити нерестових браконьєрів. Розпочався сезон нересту риби, коли заборонено її вилов на річках та інших водоймах загального користування. Працівники поліції разом з рибоохоронцями проводитимуть відповідні рейди з метою виявлення та притягнення до відповідальності браконьєрів, які займаються незаконним виловом риби в період нересту. За порушення правил рибальства під час нересту риби передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності. Поліція звертається з проханням до громадян, які стали свідком правопорушення на воді, одразу телефонувати на лінію 102. Вночі в центрі Ужгорода затримали п'яних арабів на БМВ зі зброєю та наркотиками. Близько 2 години ночі ужгородські патрулі на Слов'янській набережні зупинили БМВ, кермувальником якого був громадянин Йорданії. Під час розмови інспектори виявили, що водій має явні ознаки наркотичного сп'яніння. У іноземців виявили пакет із зеленою речовиною, зовні схожою на наркотичну, та ніж з ознаками холодної зброї. В одного чоловіка не було документів, які підтверджували його легальне перебування на території України.
Цієї ж ночі в центрі Ужгорода патрульні виявили ще двох осіб, ймовірних громадян Індії, які не мали офіційних документів легального перебування в Україні. В обох випадках патрульні викликали слідчу оперативну групу та забезпечили охорону місця події. На Закарпатті прикордонники спільно з румунськими колегами затримали 19-річного контрабандиста та 15 пакунків цигарок. Незаконній оборудці контрабандистів вдалося завадити завдяки оперативному обміну інформацією про виявлення ознак ймовірної протиправної діяльності поблизу держрубежу. В результаті спільних заходів було знайдено пакунки з контрабандним тютюном та затримано 19-річного громадянина України у мокрому гідрокостюмі. Наразі тривають спільні заходи зі встановлення усіх обставин правопорушення та кола осіб, причетних до цього. Сьогодні для вірників найскорботніший день у році. У цей день християни світу згадують про смерть Христа, а також страждання, які йому довелося перенести, щоб врятувати людство. Велика П'ятниця – день суворого посту. У цей день категорично забороняється працювати по дому. Єдиним винятком є приготування пасок. В церквах під час богослужіння виносять плащаницю. Це плат, на якому зображений у повний зріст Ісус Христос, що лежить у гробі. Її виносять з вівтаря і встановлюють в центрі храму на піднесення, який прикрашений квітами. Вже традиційно напередодні Великодня у Хусті запрацював святковий ярмарок. Тут можна придбати і кошики, і писанки, і інші смаколики. Відвідала ярмаркове міні-містечко і моя колега Вікторія Василенець. Традиційно у середмісті Хуста напередодні Воскресіння Христового розмістилося справжнє великоднє містечко. Тут у дерев'яних будиночках можна придбати унікальні сувеніри та речі хендмейду, тематичні прикраси, кошики, писанки та традиційні товари побутового вжитку. Є багато цікавого. Тут і спінопласт, є видуті, є із фанери зайчики. І все, всякі різні штучки. Широкий асортимент домашніх сирів та різних смаколиків місцевого виробника, а також вина, наливок, самогону та солодощів. На великодньому ярмарку ми презентуємо класичну бринзу, більш солену, менш солену, копчений сир, все з різними спеціями, перець, базилік, часник, гірчиці, класичний сир, малосолений, моцарелла, на лимонній основі йде як сулугоня, як качавал. Сирні коники, гуцульська традиція, сирні косички, копчені, натурального копчення, не копчені, вурда, як маскарпоне, рікот. Продавці кажуть, серед сирів найбільший попит на моцареллу. Ще місцеві полюбляють класичний сир, вурду і маскарпоне. Однак не сирами єдиними багатий великодній ярмарок. Ми продаємо домашній самогон, 50-градусний, продаємо вареники кольорові, от такі от красунчики. В асортименті у нас з брензою, з картоплею і з куркою. Різнокольорові, натуральні барвники, куркума, томатна паста і шпинат. Заходьте, куштуйте. Просто небо можна поласувати і смачною закарпатською кухнею, яка задовольнить найвибагливішого гурмана. Взагалі містяни у захваті від того, що бачимо на полицях, як і від самого ярмарку. Це красиво окрашає город. Закарпатське колорит треба показати, тому що дійсно закарпатське колорит. Лучше Закарпаття в житті я ще не бачив. Це дуже так сучасно, гарно, красиво, діти всі веселі. Люди такі ходять, піднесений настрій. Це дуже добра ідея, дуже добра ідея. То є всюди і в нас має бути так само. До слова, ярмарок стартував за підтримки Хуської міської ради і триватиме 2 тижні. Це вся інформація на сьогодні. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Гарних вам великодніх свят бажає весь колектив телеканалу М-студія. Ми ж побачимось уже у наступних випусках. Бувайте здорові!